Відбулася перша онлайн-нарада із нещодавно призначеним міністром захисту довкілля і природних ресурсів Русланом Стрільцем, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Долучилися до неї всі регіони, а головною темою розмови стали напрями державної екологічної політики в умовах війни та післявоєнного відновлення, а також особливості реалізації регіональної екологічної політики. Бойові дії, діяльність потужних підприємств несуть чимало шкоди довкіллю, і про збереження навколишнього середовища, екосистем кожної області необхідно думати вже сьогодні. Президент України ініціював створення Національної ради з відновлення України від наслідків війни. Це платформа, яка об'єднує організації експертів у різних галузях, у тому числі і фахівців із охорони довкілля. У рамках роботи Нацради з відновлення Міндовкілля формуватиме каталог, куди увійдуть проекти екологічного спрямування, запропоновані областями. Його презентують європейським партнерам, щоб отримати фінансову допомогу та підтримку для реалізації кожної ідеї. Згодом повідомлять про те, які проекти від Закарпаття зможуть потрапити у загальнодержавний каталог.